На подвір'я Олександрівського ліцею, що в Курюківському районі, сходяться люди. Причина – його можливе закриття. Тут навчається 72 дітей, каже нинішня директорка Уляна Вербовенко. Та за парти зараз ніхто не сідає. У нас діти навчаються, ми працюємо дистанційно, тому що в нашому закладі немає укриття. Очне навчання у цьому ліцеї може не відновитися. У суді вирішується, чи існуватиме заклад взагалі. Колишній директор Валерій Мірошниченко, який зараз на пенсії, розповідає, в 2021 році представники Державної служби з надзвичайних ситуацій винесли припис про порушення пожежної безпеки. Електропроводка, наприклад, ті ж самі покриття, антипожежне покриття криші, значить, сигналізація. Ну, звичайно ж, двері, які не відповідають сучасним стандартам. Ліцей має два приміщення, основному 110 років. Друге, де початкова школа та майстерня, будувалося в 60-х роках минулого сторіччя. Вікна, ганок, туалети робили своїми силами, розповів Валерій Мірошниченко. Та на усунення порушень з припису грошей в громаді не було. За його словами, щороку ліцей отримував однакові приписи. Такі ж самі порушення, ви можете заїхати в будь-яку школу нашого району, і вони практично ті самі. Ні сигналізації, ні потолки не оброблені, ні... Можливо, електропроводка. Я ставив, як і раніше, підпис, ставив, мені виписували штраф. Платилося воно з року в рік. 21-го вже штраф мені не виписували, а просто подали в суд. Перше рішення суду торік у січні було не на користь ліцею. Тож зараз триває розгляд апеляції, яку подала Курюківська міська рада. Голова батьківського комітету Світлана Глінко стверджує, на них не хочуть витрачати гроші. Міська рада не хоче вкладати сюди кошти. Апелює це тим, що... Це невигідно, і сюди треба дуже багато вкласти, а перспективи нашого села немає. Вони готові вкладатися в ремонт разом із місцевою владою, каже Світлана. Якщо б влада сказала, що ми виділяємо там певну суму коштів, небагато в нас, але це не вистачить, скільки могли, я думаю, ми б і всім селом скинулися, навіть по дворах би походили. В нашому селі 7 фермерів, яких ми могли б спитати за кошти. Я думаю, вони б не відмовили. І потроху ми б назбирали всі ці кошти і могли б хоча б розпочати цей ремонт. Міська рада у нас завжди сприяє і знаходить кошти. Якщо є такі бажаючі, ми б підтримали. Да? Щось би з нашого боку йшло, щось від тих самих інвесторів чи фермерів. Але я кажу, що це все одно питання часу. Дітей менше кожен рік. За словами Ірини Наумчик, начальниці відділу освіти Корюківської міської ради, у 2021 році вони підрахували витрати на усунення всіх порушень. Тоді це десь було порядка 8 мільйонів. Ну, на сьогодні, звісно, вартість робот, вартість матеріалів і все інше зросла. Виконання цих всіх робіт, воно не лише дороговартісне, але воно в деяких випадках і просто нерентабельне. Щоб обладнати той самий блискавкозахист повноцінний або протипожежні системи, потрібна стандартна типова будівля. Одна будівля, яка закальцується і так далі. Робили ремонт у ліцеї в межах бюджету, стверджує Ірина Наумчик. І міняли і короби, і там вогнетривкі елементи вставляли, і розетки. По даху, по трубі були усунені, але це не задовольняє Державну службу надзвичайних ситуацій. Вони надали суду всі доводи, чому ліцей не можна закривати, запевняє начальниця відділу освіти. Це і відстані, це й дороги, це й воєнний стан. Ми будемо оскаржувати до останнього. В разі того, що нас не вийде виграти цю судову справу, значить, будемо думати про те, як далі навчатися і яким чином буде організований цей процес. Староста Олександрівського старостинського округу Антон Редін говорить, якщо не виграють апеляцію, на цьому зупинятися не планують. Можливо, є якісь фахові люди, які б надалі вже пройшовши суд, пройшовши апеляцію і тепер
залишилась тільки касація, можливо, щоб надали юридичну допомогу, провели по суду, щоб ми дану справу виграли. Олександрівський ліцей – не єдиний навчальний заклад Чернігівщини, якому загрожує закриття через невідповідність пожежної безпеки. За словами начальника управління запобігання надзвичайним ситуаціям обласної ДСНС Родіона Лігуна, на сьогодні у суді розглядається 9 таких справ. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.